Трагедія в небі під час виконання бойового завдання на фронті загинув український пілот Су-25 Владислав Риков. Це був один з найкращих пілотів повітряних сил України. На його рахунку 385 бойових вильотів. Про загибель Рикова написав його побратим. У героя залишилася сім'я, дружина та маленька донечка. Його друзі організували збір, щоб допомогти рідним захисникам.